У Києві попрощались із наймолодшим героєм України, командиром 1-го механізованого батальйону «Вовки да Вінчі» 27-річним Дмитром Коцюбайло. Він трагічно загинув 7 березня в Бахмуті на Донеччині. 9 березня в останню путь Дмитра провели на рідній Івано-Франківщині. А сьогодні вшанувати героя разом з тисячами людей прийшло і керівництво України в Києві. Яким його запам'ятає історія, розкажемо в нашому сюжеті. На панахиді у Михайлівському золотоверхому соборі зібралося сотні людей. Провести у вічність легенду українського війська та добровольчого руху, а також активного учасника Революції Гідності прийшов і президент України Володимир Зеленський. Він вручив матері героя ще одну відзнаку сина – хрест бойових заслуг, якою да Вінчі був удостоєний посмертно. Після панахиди процесія вирушила на Майдан, де тисячі людей зустріли труну з тілом Дмитра на колінах. Потім останнє слово сказали головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний, керівник головного управління розвідки Кирило Буданов та міністр оборони України Олексій Резніков. Були знайомі з Дмитром, небагато, але знайомі. Я мав честь вручати йому 1-е офіцерське звання. Ми сьогодні прощаємося з героєм України, з офіцером Дмитром, який віддав саме дороге, що в нього є, його життя. Да Вінчі став наймолодшою людиною в нашій історії, яку нагородили найвищою відзнакою – Героєм України. Та першим добровольцем, хто отримав її прижиттєво. Це сталося 1 грудня 2021 року. На той момент Дмитро вже був командиром 1-ї окремої штурмової роти «Вовки да Вінчі». А у 2022-му її розширили до батальйону. Його посестра з позивним Дана згадує, як починався шлях Дмитра у 2014-му. Коли йому було 17 років, він прийшов до нас правий сектор після Майдану. І зразу вибув на війну. І ми дуже добре пам'ятаємо, наскільки активно, завзято він намагався виїхати на бойові, які його за віком ніхто не пропускав. Він хитрував, не признавався у своєму віці, попадав на ці бойові і фактично здобував 17 років свій безцінний бойовий досвід. За словами Дани, добровольці та військовослужбовці вірили, що Дмитро стане щонайменше генералом, бо він був надзвичайно талановитим, а ще швидко всьому вчився. І для 27-річного хлопця мав надзвичайні здобутки. Він уже зробив величезний внесок в нашу перемогу. Він, по суті, він і був тим, і для нас він лишається творцем історії. От, він вже витворив цілий пласт історії. Новітньої історії України. Марічка познайомилась з Дмитром також у 2014-му. Тоді вони разом вступили до лав правого сектору. Насправді є незамінними люди, і це був да Вінчі. Так, він з 14-го року і з 18 років на війні. Тобто тут досвід йшов життєвий, без всяких пафосів, великих слів. Він просто робив свою роботу так, як її вмів. І насправді він вмів її робити найкраще, краще, ніж всі. Правозахисник та військовослужбовець Масі Найєм востаннє бачив да Вінчі у грудні минулого року. За його словами, нам, як нації, треба завжди пам'ятати, за що і чому воював Дмитро. По життю я його коли побачив, він дуже спокійний, дуже простий, без пафосу, ніколи не намагався здаватись кимось. Мені здається, що він якось, на жаль, знайшов спокій в цій війні. В тому сенсі, що знав, що робити, знав, як може бути корисним Україні. І, на жаль, ми його не вберегли. Українсько-вірменський художник Борис Єгіазарян каже, що тепер да Вінчі вступив до лав Ангельського легіону. І сподівається, що завдяки йому небо над Україною закриють швидше. Він зараз вже небесний воїн. У нас багато небесних воїнів, у нас молитвенники. Там у Бога, і вони будуть не просто просити, у Бога будуть требувати. От так вони мають на це право, у Бога вже будуть требувати. Давай швидше проганяти цього ворога із нашої землі. Анна Мельниченко, Владислав Закрасняний. Новини «Правда» тут.